Це маленькі дітки, мужики. Доброго дня, шановні мешканці та гості славетного міста Житомира. Сьогодні, 24 серпня, уся країна відзначає величне свято нашого народу – День Незалежності України. Нашим героям, які ми вчора теж почтили пам'ять на кладовищі. Ось. І я знаю, що це не все не дарма. Ми єдині, ми найкращі, ми дуже сильні. І ми поборемо, і будемо по-справжньому незалежними і квітучою країною. Кожна незалежність починається з кожної людини. І щоб кожна людина вставала зранку і думала, що я зробила до України. І тоді, я думаю, це добро нам буде вертатися, і Україна нам його віддасть, і ми будемо найкращою країною. Я мрію жити, щоб у нас був мир і щоб не була війна. Щоб вона швидше закінчилася і щоб всі повернулися живими і здоровими. Віра в те, що закінчиться нарешті війна і що народ буде жити наш мирно, спокійно. Дуже хочеться, щоб наші діти і внуки бачили Україну золовим небом, мирним небом, із достатком, із любов'ю до всіх і всього.